44-річний житель Кодими майже рік зберігав закопані на території свого господарства електродетонатори, запали до ручних гранат, міні-детонатори, корпуси гранат РГД-5 та інші вибухові пристрої. Згідно з висновками експертизи, усе виявилось придатним для використання. За фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами зловмиснику загрожує до 7 років позбавлення волі. За фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами триває досудове розслідування, розпочате за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. В рамках цього провадження поліцейські встановлюють походження та мету зберігання цього арсеналу.